Володю зняли, метрики зняли. Помахай. Я підійду, якщо вам... Мені треба підходити, та сиди, позаводятися. Сиди на місці. Все, їдемо. Їдемо на автовокзал, так? Так. Ми вже пересіли в... Блін, оця штука, я собі надряпав, видавив. Конкретно так видавив. Добре. І то ми вже сидимо в маршрутці до Миколаєва. І зараз є... Без 3:12. Ну, поки доїдемо, буде, напевно, чуть-чуть більше, ніж по-перше, а потім ще 10-15 і ми там. Що тут пусто? А, та, зараз я покажу, що тут досить пусто. Зараз я так покажу, що ми їдемо самі в цілому автобусі. Зараз покажу. Ага. Весь автобус наш. Ага, ми героїми. Ми бо-бо-бо-бо. Це автобус сімейки. Їдемо самі. Сиді, помагайте, привіт. Тату, помагай. Але щоб там хоч трошки сонця хапнути. З Володю вирішили, взяли і собі вирішили, так? Піти нам ту кача. Я правда не знаю. Ой, а пенька що нема? Якщо пенька нема, то ну тобі я то може поможу вилізти. А от як я напевно не сяду то без пенька. Бо там тако треба було ставати на пеньок. І тоді так хоп, і попою туди вилазити, знаєш? Вон туди. А тепер. Наша мені та шапка, зараз сонця взагалі нема. Попереднє відео. Велике? Малий. Ми попробуємо. Там щось пенька немає. Я не знаю, чи нам вийде без пенька, але ми попробуємо. О, там є ж два пенька. О, тут круто. Зараз ми попробуємо. Все, отут є два пеньочка. А тільки отут. Я тебе і так посажу. А от на оце, я оце, правда, зніму, воно мені буде заважати, я попробую з одного пеньочка зараз вилізти. Перше тебе посажу. Все, давай. Так, зараз тако. Давай так пробуй одного. Так. Володя, який крутий. Пробуй так ногами чуть-чуть вперед, ну як розхитися, але не син. Головне, щоб ти тримався. Якщо руці не відпустиш, то все буде добре. Ну, розхитуєшся? А ну не розхитуйся, я тебе зі спини трошки. Цього. Так от, чуть-чуть ленько. Не розхитуйся, але я тебе розхитую. Просто сядь рівненько, я тебе тако. Так. То прикольно і читать, ніби я зараз досить. Все, як ніби ти, ну, як ніби ти плаваєш майже, правда? Ага. Так кльово. А то можна ще вище. Ти би бачив, як тут люди катались, то взагалі капець. Ну, скажеш, коли злізти, то тоді я буду. Ось, більше не треба. Добре. Добре. Впасти. Туди прям лицем. А, то не страшно туди впасти, але назад на пеньок не впасти. А вперед в пісочок то таке. Ага, щоб будь-будь. Та я вон там на тому піску, на вон тому піску. Я там розганявся з горба, отак з горба, і розганявся, і зі всієї сили скакав вперед ногами. Ми так бавились колись, як були такі маленькі, як ви. Так, треба, кажись, мені тепер лізти на то, бо мене починають. Бачиш, тебе не кусають, а дома... Давай, тату, бери свою капку. Знімай труси і відганяйся, так? Okay. І відганяй мух. Я поняв. Ну скажеш, коли тоді я буду. Добре, поки коли тобі зняв. Але міцно тримайся, не відпускай руки. Міцно тримайся. Або там, якщо відпустиш, можна перевернути. Тому там головне весь фокус. От якщо за два рази тримайся, то ти не повинен би перевернутися. Воно діє так само, як на тих качельках, як ви в австрійському парку катаєте. Або в тому культурі там, знаєш, колоплатного. О. Добре, поки що трошки нажму паузу. Потім ще, може, я покатаюсь трошки. Але вони теж зараз захочуть. Ага. Вони трошки теж побоювалися. Вони трошки теж побоювалися, тому що... Ой, який краєвид. О! Краєвид Володя. Володя в камеру з ногами. Аж прямо попою в камеру. Попою в камеру. Підписуйтесь на канал. Гарна реклама, так? Ага. Ой, блін. Забили їм рекламу. Та не їм, а нашому каналу. Нашому каналу. Добренько. Мало
Так, цього разу розставили такі буйки, видно, щоб діти за них далі не запливали. А я трошки йду свою ногу оцю от в воду запхаю, тому що холоденька водичка має полегшити. Коротше, мені мають оцю праву ногу оперувати отут і трошки вище там зверху, ну як оперувати, лазером запаювати вени, а знизу засклорювати. Але мені отут, якби, оце, що отут мені боліло, зараз тут не дуже болить, а от ця нога, блін, я йому тоді говорив лікарю, типу, перевірте, він глянув, вроді нічого не побачив. А мені чомусь отут понимає, ну так поболює, типу, з двох сторін. Отут є кістка, і з цієї сторони кістки, от іменно в цих точках десь отут поболює. Що, ви прийшли дивитися, як я ноги пхаю в воду? Ну давайте. Але, а ти вже пхав чи ні? Дивіться, ой, я! Ух ти! Бачите, ви понакидаєте камінці, повстаєш, і воно твердо по тих камінцях так йде. Але далі я теж вже буду йти. Ти ж будеш плавати. І що, і ти хочеш сказати, що я там не дістану? Ви що, аж далі, чим буйок кинули? Не знаю. А ви трошки. Ну що я можу сказати? Спочатку трошки так холодненько, але я думаю, що буде добре. Ну, на пар секунд. А ми можемо? Останьте вже, станьте. О, я просто так ногу запхав, бо мені, як я зараз впаду. Ти впадеш телефон? То буде капець, як я з ним впаду. Ой, тоді ми вже дійшли, я його скидав. Так, стану якось так, щоб бабуся в кадр не попадала. Я не пробую. Станьте тут, ось. Ой. Добре. Ну, що я можу сказати? Я думав, буде холодніше. Я тут трошки постояв ногами, нормальна вода. Офігеть. Я нічого не сів. Можна плавати. Хто сів? Я зараз. Оля йде. Та бабуся Оля хай собі йде, а після неї підемо ми. Ну, все, йдемо, вийдемо. Добре, давай вийдемо поки що. Все, я вже ногу намочив, вона вже мені не болить. Перейдемо, ляжемо, позагораємо, а бабуся вийде, тоді може ми підемо. Але мені трохи страшно все одно в воду лізти. Знаєш, як то так перший раз. Ну, вони забігти і... Ну, я тебе вмію. Ну, йди трошки в цьому. І топік поліз в воду. Не знаю, що оце тут робить. А що воно потрібно? Ні? О, знаєте що? Вам треба було шапки, напевно, лишити, щоб їх... Віталік, ти так глибоко не ліз можеш? Чи там не глибоко? Блін! Ти стрибай, стрибай! Стриб! А дивись, вони вже скачуть, їм вже не холодно, бачиш? Стрибайте, ви зараз стрибайте, але я відійду тоді, бо... Я стрибаю! Не нахляпайте на цей. Вітальчик, не хляпай тільки, добре? Тато, мені вода допомагає, в воду. Добре, молодець. Ну тоді стрибайте. Де пострибай з бабусі? Пострибай, так. Ні, не буде погано, буде кльово. А потім я полізу. А, Володь, я потім як полізу, я потім, чуєш? Володя. Блін. Володь, чуєш? Значить, тим. Коротше, хай скакають, а я потім буду от звідси, як завжди. От з цього. Пам'ятника поламаного буду з коника скакати. Коли стрибаєш, то не холодно, так. А я
що то означає, як вийде? Чекай, я... чекай, щоб ти мене не вхлябав. Добре, я йду вилізу, я вже вас трошки зняв. А потім я піду купатися. Чуєш, Володь? Володя, дивись сюди. Я скупнусь, я полізу на того коника, звідти буду скакати, подивишся. Ти ще не бачив, правда? Ось того коника я буду ниряти. Я буду тут. Ні, ти не тут будеш, ти там ближче підійдеш. Бо вони ж всі бачили, а ти ще не бачив, як я ниряю. Така класна корона. Я теж таку, як купався мало, тепер таку має Володя. Кажи, кажи якісь свою репліку якусь, кажи, я король світу, або щось таке. Я король світу, я можу, я зараз на озері. Король озера. Та? Клас, круто, молодець. Ну так, щоб вітром не здуло. Лягай, позагораємо трошки. Пішли по джерельку воду, я маю ліпофоп-липс. І ліпсопуп. Все, а в мене нема. А вони там поки що плавають, а ми потім теж підемо. А потім тут плавку поміряємо. Я люблю з того коника ниряти, з того поламаного. Тато скакає з кона. Який мав бачити, там бути людина, але її обломав. Ой. Як вона залізає на коня? Хто? Людина. Ні, то там чувак стояв. У мене десь є старі фотки. Я ще тут фотографувався коло того коника, коли він був цілий. Верніше, не коник був цілий, а якби оцей чувачок тут ще був він. Я там я сідав тому чуваку на його плащ. У мене десь такі фото теж є, але я не знаю, їх треба десь шукати. А, вони. Чекай, блін, були такі фото, але де? Так, бо то щось я так знімаю, що Володю не видно зовсім. Але звідси красиво так. Давай зробимо таку фотку зараз. Давай. Напевно зробилась. Дуже красиво. Хочеш тебе на фоні сфоткаємо. Такої краси. Чик. Щось я, блін. А ти пам'ятаєш то чи що? То колись ми якогось іншого року ти сюди їздив, так? Цього року ти перший раз. Тобі треба часті. Тобі треба. Тобі... Володь, тобі треба. Чуєш чи ні? Тобі треба частіше, як я кличу, їхати теж. Тож прикольно. Просто дивись, як тут весело, свіже повітря, водичка. А? Ну, дітки якісь там. Тут всякі люди, дітки, о, бачиш, вони аж вон вони купаються. О. Ми їх бачимо, ми вас бачимо, от ви, от ви. Ми все їх бачимо там. Добре, поки що нажму паузу. Але... лавченки, що воду набрали, бачиш? Так, ми набрали тут. Я, в принципі, в інших відео показував, що ми тут набираємо. Бачиш, тут велосипед хтось намалював. Я не знаю для чого. Але... а хто бачить, думає, умереднє відео? То й знаєш, ми тут водичку набираємо. І вона тече в озеро через оцю трубу. А хто не дивився попередні відео, значить ніхто не знав. Підписуйтесь, та, і дивіться. Якщо ми будемо мати такого. Добре, йдемо. Йдемо далі. Якщо ми будемо мати такого великого на вихідні, то ми будемо вам показувати, як ми набираємо. Якщо тобі буде важко, то скажеш, я буду нести тоді. Блін, в мене реально я маю робити в середу операцію на праву ногу. А мені зараз, блін, болить ліва, капець просто. Я мушу, блін, того лікаря просити, щоб він мені хоча б в день операції хоча б перевірив ще раз ту ліву ногу. Чого вона може так боліти, блін? Там на кістці, отут, блін. От тут з двох боків, з цієї і з цієї сторони кістки, іменно в цих місцях. Тут і отут. Блін, так якось. Ну воно, я не скажу, що прям капець болить, ну така не. Ниюча така біль. Ти ходиш і хочеться не ходити. Бачиш, тут біля мене, я так, щоб облишки. Хочеться не ходити, а десь сісти ногу вверх запати. Он трошки намочив ногу, вроді легше. Ну так якось. Вчора такого не було, головне. Це сьогодні цілий день, хоча я сильно. А, чекай, вчора що було? П'ятниця, може я побігав, мені після бігу щось таке мало статися. Блін, так коротше, обов'язково мусив перевірити. Угу. І на другий раз
як я буду на провірку праву ногу їхати з провіркою, там вони скажуть десь через місяців-два, напевно, приїхати знову. Але то... мені думається, що тато десь ззаді робить, так що воно справді. Я не знаю, де воно робить, але вони мусять знайти і запаяти ту штуку або заклеїти, щоб туди кров не поступала. В хвору вену, щоб кров не поступала. Тому що там є зіпсута вена. Розумієш? І коли в неї забагато крові натікає, воно її розпирає ще більше, воно палить. Вони мусять заклеїти ту вен, там і так багато вен, щоб туди кров не текла. І тоді немає того больового відчуття, і тоді все нормально, якось, ну, як ніби нічого не було. Дай так, я, коротше. Добре, несемо водичку, а якщо хочеш, то теж зараз полізеш. Я ще прям зараз не полізу, але потім я полізу, тому що ви вже то третій раз лізете, бабуся другий, напевно. А я ще тільки один раз був, то я потім, може, ще теж полізу. Добре, йдемо далі. Песик і Васик. Ось його песик і Васик клас? Ні, песик і Васик та Лесика. Песика та Лесика. Я придумав, песик це песик і Васика та Лесика. Його зробили із дерева. Ні, песика назвати і Васик та Лесик треба. Чому його зробили із дерева? Тут ще сто є, соломки. Песик та Лесик. Хтось хоче соломки? Соломку, так. Я пам'ятаю, як я був малий, а та соломка так і називалась. Вона була маком притрушена і називалась макова соломка. То так смішно потім, коли виріс, і почалася всяка наркоманія, і всі почали справжню макову соломку. То так смішно було згадувати, що прям називались палички макова соломка. Бо вони були з маку. Ні, ну ладно, то таке. Ми вже сидимо в маршрутці, зараз будемо їхати до Львова. Володя. Їдемо додому, до Львова? Так. Беремо Василька. Будемо гуляти. І йдемо гуляти. А якісь українські гірки? У нас тут гітари. Так, ми прийшли знову на таку стріляловку. І зараз буде перестрілка, буде така, що йо-моє. Я отак трошки звідси зніму. Як ти стріляєш? Трошки з тої сторони і буде добре. А ти, Володя, скільки довго впхав, що воно зразу все вилетіло? Та ти по одному стріляєш? Нащо ти зразу три? Пуш. Ти хочеш ще? Якщо... тому ще тільки з тої сторони, так? Да? Або вони сказали, що хочуть, виходить... Володь, ти якщо хочеш, цілься в мішень теж, але... Але в Дмитрика нема мішень. А в Дмитрика нема. Ну, а ти в нього стріляєш шопором. Ні, нормально, я подальше стою. Тут трошки до Дмитрика ще. Можеш допомагати йому заряджати туди. Може тобі...
Бачиш, Володя увернувся, нагнувся якраз над вухами просвистів куля. Так, йди, хоч тому, хоч тому. А, дуже прошу. Що, заряди підбираєш? Оці? Зараз стріляєш. Володі! Звук такий конкретний. Та? Блін, я пропустив. Що? Тоді ще так кинем. Все, добре. Все, виходимо. Є? Все, туди, тут там вихід. Туди. Туди.